у Харкові невідомі підірвали закамуфльований позашляховик. Він згорів ущент. Це сталося близько 4-ї ранку на подвір'ї багатоповерхівки. Вибуховою хвилею у будинках розбило вікна пошкодженої автівки, що стояли неподалік. Ніхто з людей не постраждав. Місце події оточили, там працюють експерти та слідчо-оперативна група. Ну, я помню, як машина горіла. Взрив і машина горіла. Диму дуже багато, вогонь висить. Ни людей, никого я не видела. Ну, это было в горячке, так, жужа выйдет. Это было в горячке, знаете, ночь, 3 часа. Страшно было. И окно вылетело. Ты сразу не разбериха, думаю, что делать. Ми вже кваліфікували дії невідомих зловмисників. Слідчі внесли відомості про факт збірного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнобезпечним способом Кримінального кодексу України». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Ми встановили власника, він військовослужбовець. Іншої інформації, на жаль, немає.